Європейські ігри 2023 у розпалі. Збірна України вже з 5 золотими, 3 срібними та 3 бронзовими медалями. Як проходять сьогодні змагання? Чи сильні в наших спортсменів суперники? Дізнаємося від Андрія Заплітного, чемпіона Європейських ігор 2023 з карате. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю з перемогою вас. Дякую, це надзвичайно важлива перемога для мене. Адже цього разу я вже зміг довести, що я дійсно гідний бути кращим на європейському континенті. Безпосередньо весною у нас був чемпіонат Європи по дорослих, де я здобув перше місце, і тут мені вдалося довести свій статус. Також хочу зазначити, що наша збірна по карате здобула перше загальнокомандне місце. Це перший раз за історію всіх європейських ігор. Нагадую, це вже 3 європейські ігри. І на 3-й раз нам вже вдалося здобути золото. Дуже з цим пишаємося. У нас в команді 2 золоті медалі, 1 срібна медаль та 1 бронзова медаль. Також, звісно, присвячую цю перемогу всім захисникам. Безпосередньо моїм тренерам, які зараз боронять нашу країну, дають можливість нам представляти країну на світовій арені. За те, що вони дійсно роблять величезну роботу, і низький уклін нашим захисникам. Пане Андрію, перемоги, звичайно, легкими не бувають, особливо на такому полі бою. Що було найскладніше? Найскладніше, напевно, це підготовка до змагань. Тому що коли вже йде процес, це коли ти вже виходиш на татамі, тут вже немає такого бути, що ти хвилюєшся, не хвилюєшся, ти виходиш і робиш свою роботу. Безпосередньо все те, що ти заслуговуєш, те ти отримаєш. Тому так, як ти налаштовуєшся, так, якими думками ти готуєшся до цих змагань, те, як ти розумієш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш. І взагалі потрібно не забувати саме про дисципліну і мотивацію, і розуміти те, що дійсно ця медаль принесе користь не тільки тобі, але і безпосередньо нашій країні, як показати те, що країна є настільки сильна, що в будь-якому протистоянні, в будь-якій боротьбі, де би ця боротьба не була, чи на татамі, чи коли ми захищаємо власні кордони, тому дійсно, мотивація зараз вигравати на змаганнях є надзвичайно сильна і відчувається підтримка кожного громадянина. А хто вас зараз підтримує? Звісно, це команда. Команда, тренерський склад, мої колеги, з якими я тренуюся, сім'я, батьки. Це я вважаю, що в нас в Україні сім'я ціниться на першому місці в кожної людини, і за рахунок цього підтримки один одного, підтримки рідних, наша країна дійсно настільки є сильною державою. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ще раз вітаю вас з перемогою. Зичу і всіх, хто сьогодні переміг і хто переможе, зичу вам нових перемог. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Бажаю теж всім нашим збірним, які зараз представляють змагання на європейських іграх, перемоги, успіху, і вірю, що ми зможемо забрати перше загальнокомандне місце. Слава Україні! Героям слава! Ми вас віримо. Дякую. Це був Андрій Заплітний, чемпіон Європейських ігор 2023 з карате.